Доброго дня, шановні учасники конкурсу. Вас вітає туристичний оператор Ажіотур. Згідно з умовами акції, подаруй коханій людині шафрановий тур у Колочаву сьогодні, 7 березня 2019 року, ми проводимо розіграш і підводимо підсумки конкурсу. З допомогою сервісу random.org ми розігруємо наступні знижки на шафрановий тур у Колочаву. Переможець конкурсу отримує 75% знижку на шафрановий тур. Переможці з 2 по 6 місце включно отримують 50% знижки, з 7 по 21 місце 40% знижки, з 22 по 56 30% знижки. Наша акція викликала значний інтерес у соціальних мережах Facebook та Instagram. Але всі умови акції виконали лише 108 учасників, серед яких ми розігруємо наші призи. Розпочинаємо розіграш. Що ж, копіюємо список всіх учасників до сервісу random.org. Усього наших учасників приблизно 108. Та копіюємо і вставляємо у random.org. Генеруємо наш список переможців. Що ж, я вітаю. Перше місце у нас зайняла Тетяна Усачова, яка виграла 75% знижки. Далі з 2 по 6 місце наші переможці отримують 50% знижки. Далі з 7 по 21, це у нас 40% знижки. Та з 22 по 56 це 30% знижки. Всі інші учасники. Під номерами 57108, які не встигли придбати тур з 25% знижкою до 6 березня 2019 року, але виконали умови акції, отримують заохочувальний приз знижку у розмірі 25% від вартості шафранового туру у Колочаво. Приймайте участь у наших конкурсах та до зустрічі у Колочаві.